Сьогодні зранку на перехресті вулиць Великотирнівська і Половка сталася дорожньо-транспортна пригода. Як повідомили у прес-службі патрульної поліції Полтавщини, водій «Форд» не надав перевагу в русі автомобілю «Шкода». Внаслідок події транспортні засоби зіткнулися. Після цього автомобіль «Форд» перекинувся, а 28-річного водія «Шкода» з пораненнями доставили до медичного закладу. На Полтавщині продовжується гасіння торф'яних пожеж у Лубенському та Кременчуцькому районі. Одна з пожеж виникла 8 числа і ще дві – 9-го. Подібні пожежі зазвичай виникають у вересні. Полтавська спортсменка перемогла на чемпіонаті Європи світ-модель. Марина Полапа стала абсолютною чемпіонкою. Змагання відбулися у Ризі. Полапа спочатку перемогла серед жінок у ростовій категорії до 172 сантиметрів, а потім здобула перемогу в абсолютній категорії. Срібною призеркою стала також українка, київська спортсменка Катерина Миронюк. І щодо коронавірусної статистики, за добу в Україні захворіло 1205 людей, 758 людей одужали від COVID-19 та маємо 18 летальних випадків. На Полтавщині на коронавірус захворіло 5 людей. Першу дозу вакцинації в області отримали 281 859 людей, а другу – 226 337 осіб.